Друзяки, привіт! Зараз я знаходжуся в затишному, такому приємному місці, саме Івано-Франківськ. І на одному з найвищих його ресторанів, ресторан «Легенда». Ви знаєте, що всі високі ресторани, вони дозволяють подивитись на місто під іншим кутом, і я тут просто насолоджуюсь. Тому рекомендую, якщо будете в цьому місці, завітати сюди. Тепер конкретика, що я хочу цим відео сказати, і момент, який мене надихнув. Дякую, Андрій Парабеллум, я прослуховуючи аудіокнигу, почув один момент, що ті люди, які ні разу нікого не звільняли, ті люди, які ні разу нікого не набирали на роботу, вони не можуть розповідати, в принципі, якусь інформацію стосовно цього. В мене був такий інцидент, який зразу, от інсайт, коли у мене було 3 продавці офлайн, які продавали колготки, це на 3 магазинах, я вивів одну штуку. Одну штуку, яка допоможе тобі, якщо ти будеш підприємцем, якщо ти будеш наймати людей. Один момент, який буде відрізняти тебе від всіх інших підприємців, це те, що ти будеш набирати на роботу людей, які роблять все охайно. Я не кажу там, що вони вбираються, наприклад, і вбираються вони якісь класні речі, чи стильно, чи не стильно. Охайність. Дуже важлива штука охайність, бо дивись, по 3 магазинчиках, в одному з них працювала моя дружина колишня, потім на 2 магазинах працювала Наталія Христина. Це одні з перших моїх продавців. Що відбувалось далі? Наталі було все дуже педантично, все рівно вискладено. Так само моєї дружини колишньої, все було гарно, рівно вискладено. А у Христини був хаос. Тобто, і коли я з нею познайомився, коли вона приходила на вакансію, я проводив з нею співбесіду, спілкуючись, я зрозумів, що в неї є неохайність. По-перше, неконтрольований запах з роту, який, в принципі, можна було там простим чищенням зубів видалити. Так? Або ж неохайний вигляд зовні, саме волосся, там, налаштування одягу, підкрутка одягу, підтяжка того одягу. Так? Все було так хаотично. Вона дуже хороша людина, позитивна людина. Але от ця така безлабузність трошки, вона заходила в те, що з 3 магазинів продажі були в неї одні з найнижчих. Тобто це мене шокувало, хоча я тоді цього не підозрював, що це може бути основним з критеріїв. Що ж було далі? Далі таким самим чином я дивлюся тепер на людей, в яких хаос, яких безпорядок, яких безлад. Якщо в них безлад зовні, якщо вони приходять, наприклад, до тебе на співбесіду, і ти можеш запитати їх просто про те, як вони переглядали якийсь серіал, чи як вони знайомляться з серіалами, які серіали їх захоплюють, як вони дивляться фільми, чи вони роблять якусь структуру, чи вибудовують якісь пункти, тобто, чи вони роблять прибирання в таких структурованих планах. Для чого це все, так? Ти скажеш, ну, круто, блін, в хаосі деколи краще продається. 100%. Якщо людина зсередини, вона має безлад, тобто вона його виносить назовні. Коли в людини безлад назовні і всередині, відповідно, це вже буде формуватись і переходити на твій бізнес. Тому що якщо ти запрошуєш когось на роботу, це частинка твого проекту, частинка твого бізнесу. І він буде з тої сторони вже не сильно охайний, тому що переробити людину буде важче. І коли вона буде когось обслуговувати, чи вона буде домовлятись про товар, чи вона буде тобі виписувати прихід, відхід товару, там буде хаос, там буде безлад, і ти будеш дратуватись, там буде виходити так, що твої нерви будуть спалюватись. І я це побачив тепер, як прослуховуючи аудіокнигу саме Парабеллума Андрія, я зрозумів, що такий інсайт, якби він є дуже важливий. У мене близько 9 фрілансерів в команді, які постійно допомагають. І знаєш, коли я спілкуюся з ними, я першочергово враховую його в структуру, як він відноситься до завдань. І ось одному фрілансеру я доручив завдання зробити мені, переробити на декількох сайтах декілька текстів. У мене є на хостингу більше 30 сайтів. Я йому доручив це завдання і не подивився на те, що він по скайпі колись зі мною спілкувався, був в повному безладі. По-перше, його зачіска була в повному безладі, а саме, там, не буду уточняти деталей, так? Плюс хаос ззовні, безпорядок ззаді був помітний. І після чого, як думаю, що трапилось? Трапилась така штука, що він, знову ж таки, безлабузно просто взяв і допоміг мені підкрутити сайти, після чого поставив там такі плагіни, які, в принципі, були шкідливими. Шкідливими, бо це вірусні плагіни. Хто знає, що таке програмування плагіни, цей зараз мене зрозумів як на 100%. А хто не знає, це такі штуки, які допомагають спростити роботу сайтів. Він ставив туди ті плагіни, і мене було зламано. Тобто саме мій хостинг був поламаний, а люди позаливали туди такі різноманітні файли, PHP, там, Shell, я вже трошки в цьому розбираюся. І сайти почали всі злітати, тільки от сильні сайти на WordPress позалишалися.
Що відбулося далі? Відбулося далі те, що я зрозумів тільки що цей інсайт, що прийшов, плюс попередній досвід саме з продавцями, які на мене працювали, і плюс нейтрально зразу так порівняв ситуацію з програмістом, який мені допомагав сайтами, і зрозумів, якщо я буду брати на роботу когось саме з людей, я буду брати тільки тих, в кого порядок в голові, в кого порядок саме зовні, хто вміє доглядати за своїм тілом, як мінімум, також за одягом, як мінімум доглядати. Це буде показником для того, щоб далі з ними співпрацювати, тому що люди зсередини і зовні починають переносити все на тебе, на твій бізнес, на твій проект. Тому викидай таких кадрів, тобто якщо вони в тебе присутні, не мається на увазі там до особистості, я маю на увазі, якщо тобі прийшло резюме, ти поспілкувавшись з людиною, просто відкинь це резюме, якщо воно тобі не сподобалося, саме візуальний контакт людини, її вигляд і тому подібні штуки. Тому що тобі будувати структуризований бізнес і в ньому вибудовувати свою команду. Звісно, це я говорю тобі для того, щоб собі допомогти також, нагадати це і цей інсайт озвучити для своїх підписників YouTube-каналу, а саме Ростислав Романів. Тому якщо ця інформація була цінна, якщо будете її використовувати, буду вдячний за лайк. Якщо ви знаєте друга підприємця, в якого деколи хаос з співробітниками, я думаю, буде цінний цей ролик для нього, і вам буде плюс до карми, звісно, за те, що ви йому дасте цінний контент. А мені буде приємно, що я допоможу ще одній людині. На зв'язку, друзі, гарного дня, пам'ятаємо про лайки. Па-па.